Короткі терміни. Законопроєкт передбачає 36 місяців служби на період воєнного стану і відпустка 15 днів на рік. Грошове забезпечення військовому – щонайменше 20 тисяч гривень. Повторне медичне обстеження – обов'язкове. Хоча людей з усіма групами інвалідності буде звільнено від військової служби, вони, які обмежено придатні, підлягають повторному медичному обстеженню з метою визначення придатності. Всі, окрім захисників, які отримали інвалідність через війну. Зменшать призовний вік з 27 до 25 років. Строкова служба скасовується. Замість неї запроваджується базова військова підготовка терміном до 5 місяців. Людина віком від 18 до 24 років самостійно обирає, коли її пройти. Робоче місце обіцяють зберігати. Електронний кабінет обов'язковий для всіх чоловіків призовного віку. Туди будуть приходити електронні повістки. Для оновлення даних не обов'язково буде йти в ТЦК. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або у центрі надання адмінпослуг. Військовий вишкіл обов'язковий. Одразу після мобілізації на фронт не відправлятимуть. Навчання триватимуть щонайменше 2-3 місяці. Мобілізація жінок. У законопроєкті не передбачені якісь суттєві зміни. Водночас придатні жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають постановці на військовий облік. Інші жінки – за бажанням. Правоохоронці на фронт. Поліцейські та чиновники можуть залишитись без права на відстрочку. Автори законопроєкту пропонують зробити рівний облік для всіх громадян. Мобілізація здобувачів освіти. Скасовують відстрочку від мобілізації для тих, хто здобуває чергову вищу освіту, і для тих, хто є аспірантами, але навчаються на контракті. Бронь частини чиновників. Лише 50% службовців отримають відстрочку і частина працівників критичної інфраструктури. Дозволять добровільну мобілізацію засуджених. Втім, стосуватиметься це тільки тих, хто звільнений від відбування покарання з випробуванням. Для тих, хто за кордоном. Відповідно до цього законопроєкту мають стати на військовий облік. Йдеться про тих, хто були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі держави на строк понад 3 місяці. Таким особам необхідно буде стати на військовий облік протягом 30 днів з дня набрання чинності і відповідної постанови Кабміну України про особливості військового обліку за кордоном. Покарання за неявку. Якщо ж військовозобов'язаний чи резервіст не з'явиться до військкомату у визначений в отриманій повістці термін, то його можуть затримати та доставити до ТЦК протягом 15 днів. Якщо затримання неможливо, тоді до нього через суд можуть бути вжиті заходи впливу. Спершу громадянин отримає спеціальну вимогу від ТЦК. Після того матиме 10 днів, щоб з'явитися до військкомату. Якщо ж людина не приходить, ТЦК може звернутися до суду, щоб накласти на цю особу обмеження у праві виїзду за межі України чи керування транспортними засобами, або арештувати кошти на рахунку. Дозволені причини неявки. Не прийти до ТЦК можна буде в разі стихійного лиха, хвороби, дій країни-агресора чи смерті близького родича. Втім, повідомити про причину неявки необхідно протягом 3 діб від визначених у повістці дати і часу прибуття до ТЦК. Дозволять переїзд в інші міста без дозволу ТЦК, а вже після переїзду буде необхідність стати на облік за новою адресою. Повноваження міським радам. Залишилася і скандальна норма щодо надання повноважень місцевій владі, яка викликала багато суперечок у попередньому законі. Зокрема, органи місцевого самоврядування, місцеві державні адміністрації, військово-цивільні та військові адміністрації залучатимуться до мобілізаційних процесів. Також Нацполіції нададуть повноваження щодо участі у заходах мобілізації. Документ передбачає вилучення на потреби ЗСУ автомобільного транспорту. Мова йде про певний перелік транспортних засобів – трактори, будівельна техніка тощо.